Чоловік з дружиною лежать на кроваті і дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина. «Ой, мама!» Чоловік. «Впізнала, так?» Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає, що це ви, бабусю, та й з автоматом. Такі часи настали, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і підморгуючи говорить таксисту, а ти і будеш. Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах із пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: «Долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є? Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно». От кажуть, що гарний коханець – це той, після сексу з яким знеселена жінка відразу ж засинає. Напевно, я дуже гарний коханець. В мене жінки засипають ще під час сексу. Сидять два пенсіонери. Яка нині молодь бідна, одну сигарету на 5 курять, але молодці, все одно сміються. Старий кролик учить життю молодого. Ми, синок, звірі слабкі, тому усе повинні робити швидко, поки нас не з'їли. Ось, наприклад, бачиш цих 4 кролиць? Так, тато. Ось я їх зараз, дивися, 1, 2, 3, 4. Уф. Повтори. 1, 2, 3. Ні, синок, так не годиться. Потрібно швидше. Спробуй ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, ой. Тату, вибач. 2 геї прийшли в аптеку вибирати презервативи. Один каже: може візьмемо он ті презервативи, японські, вони як машина Toyota такі надійні, красиві. Другий каже: ні, давай візьмемо презервативи, французькі, вони такі витончені, стильні як машина Peugeot. До них підходить аптекар і каже: хлопці, беріть наші, гондони, вони як уазик, вам же якраз гівно місить. Приїхала кума до кума у село. Повів він її погуляти на природі. Проходять повз поля. Кум питає: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Заходять до лісу. Кум знову запитує: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Повертаються назад. Кум питає: кума, а ти мене не боїшся? Ні, куме. Дивись, а то я такий. Якби я знала, що ти такий, то наділа б труси, а то комарі всю сраку покусали. Іде чоловік по лісі, раптом бачить хатинка на курячих ніжках, а на даху вивіска «Хатинка, гадальня». Ну, чоловік думає: зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи, раптом з темряви голос: чого прийшов? Та от, це. Погадати хочу. Ну, візьми справа від тебе ковш, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить: так це ж гівно. Голос: вгадав, дальше гадати будемо. Зустрічаються 3 товариша і вихваляються, у кого кращий син. Перший чоловік каже: мій син будує кораблі і подарував своєму товаришу яхту. Другий каже: а мій архітектор подарував найліпшому другу будинок. А третій мовчить. Ну що розповідай? А що розповідати, мій син гей і стриптезер. Але йому його один бойфренд подарував яхту, а інший будинок. Екскурсовод: ось, панове, це статуя Венери Мілоської. На жаль, вона дала тріщину, і у неї відпали руки. Питання з натовпу: а хто такий Тріщин? Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде. Алкашів товариша на похороні. Подивись, як Петро в труні файно виглядає. А що ти хочеш, вже 3 дні не п'є.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо